Глава 22. При свічках Місячне світло приємно зігрівало Маргариту. Машина швидко неслася у небі і незабаром замерехтіли вогні Москви. Грак посадив машину на якомусь цвинтарі, де Маргариту зустрів Азазело. Вона знову сіла на свою щітку, він на шпагу, і через кілька секунд, ніким не помічені, вони висадилися біля будинку номер 302 Біс на садовій вулиці. Біля воріт вони зустріли чоловіка, який, напевне, когось чекав. Він здригнувся, як почув їхні кроки, але не міг зрозуміти, чиї ж вони. Такий самий чоловік зустрівся і біля шостого під'їзду, а потім ще один на сходах, а за Зело своїм ключем відімкнув квартиру берліоза. Перше, що вразило Маргариту, була цілковита темрява у квартирі, але десь далеко угорі вона побачила світло якоїсь лампадки, і вони стали підійматися широкими сходами, яким здавалося, не буде кінця. Тут Маргариту вразили розміри цієї, звичайної на вигляд московської квартири. Нарешті вони підійшли до вогника, який, як з'ясувалося, тримав коров'яв, він же фагот. Але тепер він виглядав інакше, був одягнений у чорний фрак, а своє безглузне пенсне змінив на монокль, щоправда, теж із тріснутим склом. Він відрекомендувався Маргариті і запросив слідувати за ним. У величезній чорній залі запропонував Маргариті сісти і почав за своїм звичаєм теревенити. Його теревені заспокоювали Маргариту. Він говорив те, що її вразило: світла так мало тепер, бо потім буде занадто. А месір не любить електричного освітлення, розміри ж квартири не повинні її дивувати. Адже тому, хто знає п'ятий вимір, неважко розсунути помешкання до необхідних розмірів. Проте йому розповідали про одного громадянина, який не мав ніякого уявлення про п'ятий вимір, але зміг так розширити своє помешкання за допомогою хитрих обмінів, що й диво можна датися. Щоправда, тепер він, можливо, і має якусь комірчину, але, запевнив коров'їв, не у Москві, а значно далі. Після цих балачок коров'я фагот перейшов до справи. Він запитав Маргариту, чи здогадалася вона, хто їхній хазяїн. Маргарита ствердно кивнула головою. Далі фагот повідомив, що щороку месір дає весняний бал місяця у повні, і для цього балу йому потрібна господиня. Оскільки месір не має дружини, повелося, що господиною балу повинна бути жінка на ім'я Маргарита. Це по перше, а по-друге, вона повинна походити з країни, у якій відбувається бал. У Москві вівдалі коров'яв знайшлося 121 Маргарита, проте жодна з них не підійшла. Але щаслива доля, і вони знайшли її. Чи не відмовиться Маргарита стати на одну ніч господинею балу? Маргарита твердно відповіла, що вона не відмовиться. Коров'єв повів її темними залами до Воланда. Дорогою він радив Маргариті нікого і нічого не боятися, бо це нерозумно. На балу вона побачить осіб, влада яких була у свій час дуже сильна, але все це ніщо у порівнянні з владою того, хто дає цей бал. До того ж Маргарита і сама королівської крові, і, напевно, одна французька королева, що жила у XVI столітті, була б дуже здивована, якби довідалась, що її прапраправночку приведуть у Москві на бал до Воланда. Нарешті вони прийшли. Маргарита страшенно хвилювалася, аж зуби у неї цокотіли. Кімната була дуже невелика. Маргарита побачила широке ліжко з брудними простирадлами і подушкою, різний дубовий стіл, на якому стояли канделябр із сьома свічками, і шахова дошка з надзвичайно майстерно зробленими фігурами. Серед присутніх Маргарита пізнала Азазела, тепер одягненого у фрак. Її шанобливо привітала Гела, гола відьма та сама, що викликала таке обурення цнотливого буфетника Сокова. Сидів тут перед шаховою дошкою і величезний чорний котяра, який теж схопився, почав шаркати задньою лапою і впустив на підлогу шахового коня, з яким і поліз під ліжко. Але увага Маргарити була прикута до ліжка, на якому сидів. Той, кого недавно Іван Бездомний переконував, що діявола не існує. Цей неіснуючий сидів на ліжку і дивився на Маргариту дивними очима, Право було, наче із золотою іскринкою на дні, яка й висвітлювала будь-яку душу до дна, ліве пусте і чорне, як колодязь без дна, де тільки темрява і тіні. Гела сиділа перед Воландом, що був у брудній і латаній сорочці, і натирала йому коліна якоюсь мазю. Нарешті він заговорив, усміхаючись, і привітав Маргариту. Потім сказав кату, що шахова партія відміняється, бо прийшла гостя. Коров'яв, як суфлер нашіптував Маргариті слова відповіді, щоб партію не переривали. Маргарита все повторила, а від себе додала, що шахові журнали заплатили б чималі гроші, щоб мати змогу надрукувати саме цю партію. Слова Маргарити і її смілива невимушеність дуже сподобались Воланду і всім присутнім. Кіт все не вилазив з під ліжка, і Воланд гукнув його. Але той почав дур наклеїти, мовляв, кінь кудись поскакав, що натомість тільки жаба. Коли ж нарешті виліз, то всі побачили, що він встиг позолотити собі вуса і причепити на шию галстук і дамський театральний бінокль. Шахова партія продовжувалась, хоча була очевидна, що кіт програв, що грає він блазнюючи, щоб розважити всіх. Нарешті кіт визнав свою поразку, і шахові фігури самі полізли у коробку. Волан сказав, що вже час і Гелла зникла. Маргарита запропонувала месіру розтерти його хворе коліно. Коли вона доторкнулася до мазі, відчула, як та опікає її руки. Але і вигляду не подала. На ліжку поруч із Воландом стояв великий глобус, який привернув увагу Маргарити. Воланд сказав, що не любить, коли новини розповідають по радіо, прагне бачити все на власні очі. Він продемонстрував Маргариті, як на його глобусі можна побачити все, варто тільки наблизитися до нього. І справді Маргарита подивилася ближче на те місце, що вказував Воланд, і побачила, як змінився масштаб, як на очах розрослися дерева, потекла річка, збільшилась маленька хатинка. Раптом дах на хатині знесло від вибуху, а поруч із хатиною попадали люди жінка і діти. Волан сказав, що дитина не встигла ще нагрішити, що робота Абадони бездоганна. Маргарита запитала, на чийому боці зараз Абадонна, але Волан відповів, що він ніколи не буває на чиємусь боці, і покликав демона смерті. Абадонна вийшов просто із стіни. Він був у темних окулярах, які особливо вразили Маргариту. Вона злякалася, але Волан заспокоїв її, що Абадонна ніколи не знімає окулярів раніше призначеного людині сроку, і потім вона ж у гостях. Її зараз немає чого боятися. А Зазелон нагадав, що з Маргаритою прилетіли двоє чужих молода красуня, яка благає, щоб її залишили відьмою, а з нею боров. Воланд наказав залишити Наташу біля Маргарити, а борова відправити на кухню. Маргарита злякалася, що його заріжуть, але Воланд заспокоїв її, що боров Микола Іванович посидить на кухні, не пускати ж його в такому вигляді до бальної зали. Наближалася північ.